Це, зокрема, використання Росією кабів, тобто бомб з встановленою системою керування на них. І, от, зокрема, масовані удари по цивільній інфраструктурі Харкова, про які ми чуємо останні вже кілька тижнів. Їх експерти часто пов'язують саме з тим, що Росія використовує свої модернізовані авіабомби керовані. На вашу думку, чи пов'язані ці можливості щодо атак міста Харків саме з тим, що у росіян з'явилися більш далекобійні бомби? Та чи означає це, що потенційно будь-якому місту України, зараз до якого може долетіти подібні бомби, загрожує така ж сама небезпека, як і Харкову? Ну, давайте почнемо з того, що насправді Росія активно використовує по всій прикордонній зоні авіабомби і по прифронтовій зоні. Тому ми бачимо, що, наприклад, вони навіть ці каби по 1500 фаби, 250, 500 вони використовують навіть проти звичайних окопів. Тобто тут навіть не йдеться про, наприклад, якісь укріплення, бліндажі або ще щось. Знов таки, Росія воює по принципу вижженої землі, тобто вона знищує все на своєму шляху для того, щоб легше було зайняти цю територію. Вона воює до останнього солдата, до останнього літака, тому ми бачимо цю навалу з боку росіян щодо застосування кабів, тому що вони відчули, що це дієвий інструмент в їхніх руках. Але ж знов таки тут є протидія. У нас була протидія спочатку з застосуванням там блуждаючого Петріота, який велику кількість літаків знищив. Тому знов таки тут є потреба в посиленні протиповітряної оборони за рахунок, наприклад, отримання певних систем, які зможуть знищувати ці літаки на певних відстанях. Є потреба знов таки в посиленні протиповітряної оборони літаками. Якщо ми повинні дочекатися F-16, ми зможемо казати про використання літаків F-16, але тут треба бути уважним, що будуть використовуватися літаки по території Російської Федерації. Наскільки західні партнери дозволять нам все ж таки використовувати? Хоча знов таки давайте згадаємо один із виступів Яна Столтенберга, на якому він зазначив, що Україна може бути використовувати літаки F-16 для ударів по стратегічних цілях на території Російської Федерації. Що може бути в якості стратегічних цілей? В якості стратегічних цілей можуть бути системи пускові для цих же балістичних ракет, які знаходяться на землі, можуть бути літаки, які підлітають там до кордонів України. Знов таки, за рахунок залучення літаків F-16 або систем Петріот на прикордонні України, ми можемо казати про створення певної такої буферної зони десь на 180 кілометрів, на яку російські літаки не будуть підлітати. З урахування такої відстані можемо казати про те, що це унеможливить використання кабів. Знов таки, треба не забувати, що для того, щоб закрити повітряний простір, навіть зрозуміло, що дієвий інструмент це літак, який підлетів, знищив і улетів. Якщо ми кажемо про системи наземні, ті, які можуть справлятися, наприклад, Петріот, то треба не забувати, що окрім Петріотів, треба системи, які би закривали, би захищали самі Петріоти, тому що насправді так будується протиповітряна оборона. Великі системи охороняють великі міста, великі ділянки території, але ці великі системи захищають менші системи протиповітряної оборони. Тобто це комплексний підхід. Тому насправді є рішення, є потреба в отриманні систем, таких як Петріот в більшій кількості, F-16, ну і, звісно, дуже хотілося б отримати систему ТХАД, котра реально зможе закрити повітряний простір над Україною від балістичних ракет, від аеробалістичних ракет, і всієї тої навали, і можливої, яка може бути направлена за рахунок там допомоги Росії з боку Ірану або Кореї.